Хаба, Ярослав Стельмах. Скінчились уроки, а вчителька наша й каже: Сашко Лісовий захворів, хто піде його провідати? Я. Посхоплювались усі. Якщо ви і в нього так галасуватимете, говорить учителька, то краще нікому не йти. І пам'ятайте, закінчила вона, хворому потрібен спокій. Дивіться, щоб він не вставав із ліжка, розважте його, як зумієте. Може, і нагодувати доведеться. Приходимо ми, лежить Сашко, горло замотане, книжку читає. «Ну, як тобі?» – питаємо. «Нудно, мабуть, лежати?» «Та ні», – відказує, – «зовсім не нудно. Я от книжку читаю, цікаво». Але ми зрозуміли, що це він так говорить із звічливості. «Спробуй, но сам один лежати весь день». «Нічого», – підбадьорюємо, – «ми тебе зараз розважимо». «От тобі Наталка заспіває, у неї голос гарний». «Чого це я буду співати?» – Наталка нам. «Може, йому й не хочеться зовсім мене слухати?» «Ну, як знаєш, тоді ми з Митьком заспіваємо». Стали ми посеред кімнати, відкашлялись і завели пісню. «Що?» – питаємо Сашка. «Повеселішало тобі трохи?» «А вже ж повеселішало!» – Наталка на нього з посмішкою відповідає. «Так фальшивити, то вже краще зовсім мовчати і без ваших концертів обійдеться. Правда ж, Сашку?» Сашко промовчав. «Але ж ми зрозуміли, що це він так промовчав, аби не завдавати нам клопоту. Але про які клопоти може йти мова, коли друг хворий? І стали ми тут матроський танок виконувати, який на шкільний вечір готували. Розчервонілися обидва, вхекалися, але не зупиняємось для хворого ж товариша. Чуємо дзвоник. Наталка побігла відчиняти двері. Вривається в кімнату дядько, якийсь у халаті. «Це що за неподобство таке?» – кричить. «Тупаєте по голові вже цілу годину, зосередитись не даєте». Ми йому почали пояснювати, що прийшли провідати хворого товариша. А він: «Нічого собі хворий, таке витримати, здоров'я слоняче треба мати. Книжку йому краще прочитайте». Ми сказали, що книжку він і сам прочитає. «Ну то придумайте щось інше», – дядько говорить. «Хлопцю скоро погано стане від ваших розваг». І пішов. Сашко якось звіркувато затиснувся під стіну, і ми зрозуміли, йому цей дядько теж не сподобався. «О!» – скрикнув я радісно. «Так у тебе ж магнітофон є! Чого ж ти мовчав?» І натис на вмикач. «Зробити голосніше?» – гукнув Митько. «Воно коли голосно, то веселіш!» Тут Наталка стала до чогось принюхуватись. Із кімнати вбігає на мить. «Ой!» – кричить, «суп весь википів!» Подалися ми на кухню. Бачимо, у каструльці щось темне на самому дні залишилось і пахне зовсім не так, як суп. «Ех ви!» – Наталка зітхає. «Чим же тепер хворого годувати?» Стали ми харчі якісь шукати. Знайшли цукор, а чай шукали, ніде нема. «Яка різниця, – Митько каже, – із заваркою чи без? Однаково вода, коричнева тільки, і так вип'є». Скип'ятили ми воду, вкинули цукор у склянку, приносимо Сашкові, пий. Сьорбнув він трохи, не хочу, голова болить. «Це в нього від голоду, – здогадався я. — Ми тобі зараз усі втрьох картоплі почистимо. Ти яку любиш, смажену чи варену? А щоб ти не нудьгував, доки картопля варитиметься чи смажитиметься, увімкнемо магнітофон». «Не треба, він нам якось дивно відповідає. Ніякого магнітофона і картоплі я не хочу вашої. Здається, час нам уже додому». Наталка на двері поглядає.
«Додому?» – сердито блимнув на неї Митько. «І полишити хворого на товариша? Може, тобі ще заспівати?» – Сашка допитуємось. «І співати не треба. Можете затанцювати ще разочок? Нам не важко. Тут Сашко як затруситься. Не треба! Кричить мені ваших танців і нічого не треба. Дайте мені спокій. Лежала людина і горя не знала. У мене через вас температура піднялась. Я тепер, мабуть, іще місяць хворітиму». Тут ми врешті зрозуміли, чого він хоче, і почали одягатися. «Ну, бачили ви таке?» – мовив Митько вже на дворі. «Друзі, не шкодуючи ні сил, ні часу, прийшли до нього, щоб розважити, нагодувати, а він після цього нас, можна сказати, виганяє. Оце так-так, нахаба, та й годі!»